Імунізація у Карпатах. Мобільні бригади вакцинуватимуть пенсіонерів у гірських громадах. Йдеться про ті населені пункти, в яких менше 25% осіб віком від 60 років щеплені від ковіду. Наразі чекають на заявки від громад. Якщо така кількість навіть буде одна особа в одному селі, ми все рівно відправимо туди бригаду. Але нам важливо фідбек, тобто зворотній зв'язок. Якщо нам скажуть, що ця людина нас чекає, вона зареєстрована, ми обов'язково відправимо туди бригаду. Тільки спільно ми зможемо побороти цю недугу і вакцинувати людей, особливо 60+. Чому це так важливо? Тому що 60+ – це ті люди, які в той чи інший спосіб не змогли прийти в пункт щеплення чи центр масової вакцинації. Посадовці кажуть, складуть графіки візитів та заздалегідь інформуватимуть мешканців про приїзд медиків. Попередження, коли будуть приїжджати мобільні бригади, також буде розіслана інформація і старостам. Будемо запрошувати теж волонтерів, які будуть ходити по дворах, цю інформацію доносити, в який день, на котру годину можна прийти і провести щеплення. Водночас осіб, які отримали першу дозу AstraZeneca, посадовці закликають ревакцинуватися іншими вакцинами, адже запаси AstraZeneca в області закінчилися. Міністерство охорони здоров'я дозволило щепитися, відповідні є рекомендації такими вакцинами, як Moderna і Pfizer Comirnaty. Тому не очікуйте то, що от ми почекаємо, може бути AstraZeneca. Ви зараз можете прийти і щепитися, так як цілий світ. Це не тільки в нашій державі чи в нашій області, зокрема, такі схеми. Наразі Прикарпаття пасе задніх за рівнем вакцинації населення. Медики вкотре нагадують, перебіг захворювання у вакцинованих осіб значно легший, аніж у тих, хто не пройшли імунізацію. Ольга Рега, Андрій Буцяк, телеканал 402.